Всім привіт! Сьогодні спонтанне таке трошки відео. Мало воно вийти десь, напевно, за тиждень-два. Ось, але вирішив трошки скоріше поділитися інформацією по деяким причинам. Думаю, буде цікаво. Значить, не секрет, що цікавлять мене особисто приспособи, які виготовлені фірмою «Авторобот». От. І як завжди, як то кажеться, в мене є новинка для вас всіх, дещо до вимірювальної системи «Авторобот». Давайте подивимося, що це буде. Так, і ось це наша новинка. Давайте подивимося зблизька. Точна копія автороботовських насадок. От з прорізами. Так, щось різкості нема. З прорізами все як має бути. Ось. Значить, що можна сказати? По розмірах. Значить, є 10-ка, 12-ка, 13-ка, 14-ка, 15-ка, 16-ка, 17-ка, 18-ка, 19, 22, 24, 27, 32. Значить, вже бачу, не звернув уваги, нема 21. 21 треба буде доробити. Значить, доробимо. Буде ще 21. Десь, напевно, прощолкав або не взяв з собою. Значить, є ось такі кутові опори. Хто бачив карти авторобота, знають, що то таке. Це коли треба впертися в якусь відбортовочку чи ще десь. Значить, і є ось такі. Ось такі теж насадочки. Це ось можна так їх поєднувати. Ну, це я так. Це не ці насадки так поєднуються. Переважно ставляться на болтики от такі насадки. Ну, але тут вже, щоб, наприклад, заміряти діагоналі, я думаю, що кожен знайде примінення цим всім прибамбасам. Значить, що хотів сказати? Ну, якби насадки насадками. Чому зараз відос? Значить, є поки що тільки такі насадки. Вартість таких насадок орієнтовочно планується в районі 1500-1600 гривень. Ось, я думаю, це є адекватна ціна. Це не є 100, це не є 200, це не є 400 доларів. Це є повністю адекватна ціна. Як їх можна використати? Саме ці насадки. Простий перехідничок. Тобто, ну, це мій старий, колись я точив для чогось там, тобто я його взяв як для прикладу. Так, приварили з одної сторони лінійки, приварили з другої сторони лінійки, чи каретки. Ну, тут вже конструкція лінійки вашої. Ви можете її не обов'язково там робити, чи з алюмінія. Її можна зробити і з металу, і буде вам служити вірою, правдою за пару гривень. Ось. Приварили з одної сторони, приварили з другої сторони. Ну, моя рекомендація, оці перехіднички робити, наприклад, з різьбою. Ви просверлили, ну, бажано це робити на станочку, просверлили отвір, закрутили болтик, прихватили сваркою, і у вас є. Ну, звичайно, це треба буде скалібрувати. Тобто взяти якусь відстань певну і заміряти її точно, і так само заміряти лінійкою. Ну, не буду я зараз, як то кажеться, дуже заглублюватися в технологію виміру. Я думаю, хто планує собі таке придбати, він знає, що з цим робити.